На сьогодні Київ частково закрили для проїзду вантажівок. Для автомобілів заважки понад 4,5 тонни обмежили рух столицею в години пік від 7 до 10 ранку та з 5 до 8 вечора. Впроваджувати зміни почнуть на в'їзді по Житомирській трасі, а згодом і на решті доріг. У КМДА пояснюють, за добу до столиці в'їжджають майже 50 тисяч фур, що значно ускладнює рух транспорту, тож обмеження впроваджують не тимчасово, а на постійній основі.